питання поставки препаратів по антиретровірусній терапії. Ще раз почалося за попереднього керівництва. Міністерство охорони здоров'я вчасно оцінює відповідні на закупівлі. На сьогоднішній день всі кошториси погоджені, справки відповідні видані, препарати постачаються, розмитнення пройшло, тому воно все працює в штатному режимі. Ми збирали потребу навіть з регіонів, інформація не відповідає дійсності, пацієнти забезпечені.